Пенсіонерка Людмила Ларіонова звертається до управління соціального захисту населення Запорізької міської ради по Олександрівському району двічі на рік, аби отримати субсидію влітку і взимку. Каже, влітку мала субсидію понад 200 гривень, взимку – близько 800. Дуже удобно. Дуже зручно ось це придумали табло. Отримуєш номер для своєї черги, оформлюєш тут все за декілька хвилин. Особливо, якщо є дані з нашого ОСББ, то взагалі жодних проблем не виникає. Субсидію мені нараховують в залежності від доходу, а основний мій дохід – це пенсія. Тому мені зручно, що є субсидія. Пенсіонер Володимир Ушаков також звертається раз на півроку, аби отримати субсидію. Каже, минулого опалювального сезону отримував 1000 гривень на місяць. Коли треба подати заяву на це, і обслуговування тут добре. В наше час все суттєво, навіть пусть самий маленький, але все одно суттєво, тому що час тяжке і добре, що допомагають. За словами головної спеціалістки відділу прийому громадян районного управління Анастасії Максимової, причиною відмови у призначенні субсидії може бути заборгованість за житлово-комунальні послуги – понад 340 гривень. Загалом зараз приблизно 89% одержувачів наших житлову субсидію отримають автоматично після літнього неопалювального сезону і приблизно, які залишилися, 10%, вони… Їм необхідно звернутися до нашого управління або до своїх територіальних управлінь та надати новий пакет документів. Це є ті особи, які в літній період, в неопалювальний сезон отримували, можливо, пільгу, це є внутрішньопереміщені особи, а також, можливо, це є особи, в яких була заборгованість на неопалювальний сезон. Заступниця начальника управління Лілія Примушка каже, у зв'язку з карантином ще торік запровадили дистанційне оформлення пільг чи субсидії, яке користується попитом і зараз. Громадянин, перебуваючи вдома або на роботі, за телефоном телефонував нашим спеціалістам, а вони самостійно заповнювали бланки і вже в зручний для громадянина час він обов'язково підходив, тому що для того, щоб себе ідентифікувати і буквально за один переход, він оформив всю допомогу. Швидко, оперативно працює навіть в умовах карантину. Відділення працювало, не треба було сюди приходити, а в телефонному режимі по вайберу можна було відправити заяву, а на наступний день вже приходити за довідкою. Лілія Примушко каже, є певні зміни, пов'язані з перевіркою достовірності даних отримувачів субсидій. Наразі у нас все призначено іде через превентивну верифікацію. Що це таке? Це нам дозволяє, якщо громадянин, особливо похилого віку, щось забув, як вони кажуть, да? Якесь володіння чи придбання транспортного засобу, чи що щось, то ми вже зразу не призначаємо, викликаємо громадянина, кажемо, як можна це якось усунути, це порушення, і, наприклад, з наступного місяця після усунення можна звертатися. Наприклад, по нашому району з 6,5 тисяч одержувачів субсидій, які у нас контингент майже незмінний з 10-го року, це такий вже стержневий, то десь всього це було 113 осіб за весь період, які там, з якоїсь причини щось так, або вони задекларували, або своєчасно не повідомили. Тобто це дуже маленький відсоток. За словами Лілії Примушко, отримати субсидію можна без врахування доходів осіб, які зареєстровані, але фактично не мешкають разом. Наприклад, у матері, яка є пенсійного віку, зареєстрований син працездатний, і він, наприклад, проживає в Києві. Вона має декілька варіантів. Або вона відвідує свою керуючу компанію чи ОСББ для отримання довідки, що підтверджує факт непроживання. Це перший варіант. Другий – син з Києва надсилає довідку, що він працює в Києві, тобто зрозуміло, що кожного дня він не може туди їздити, і його доходи не враховуються, що дуже зручно для бабусі. І третій варіант – якщо немає жодних ніяких документів, тоді дійсно заявник звертається до нас, і ми приходимо на місце, обов'язково опитуємо сусідів, щоб не було, щоб це було все лояльно. І ми підтверджуємо, але ми не заходимо, нікуди не заглядаємо. За словами Лілії Примушко, призначення субсидій відбувається впродовж 2 тижнів після подання документів. Маргарита Галіч, Олена Пуда, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.